Бурмака Аліна Сергіївна, учениця 9 класу Глінівського ліцею. Ми дослідили на тему інтенсивність проростання цілових грибів на хлібі при різних умовах і термінах зберігання. Завданням дослідницької роботи було посівник підручник, періодичне видання та інтернет-ресурси. Ви в процесі дослідження розглянули причини та наслідок появи цілових грибів на хлібі та визначили рід цілових грибів. На розвитку плісняних грибів позитивно впливає висока плюс 20, плюс 32 температури та наявність вологи. Кисле середовище стримує розвиток плісняних грибів. Використовували закваски та маргарин, збільшували термін зберігання хліба. Хліб, випечений з пшеничного борошна і порізаний, швидше псується. Поліетиленовий пакет створює приятливі умови для проростання цвілі на хлібі. Найчастіше оселяється мукор на ґрунті пеніцил. В різних середовищах наявні спори цвілі. Практичне значення одержаних результатів. Результати дослідження можуть використовуватися у побуті споживачами хліба та виробниками для дотримання оптимальних умов зберігання власної